Ми зустрілись з ним дощового дня. На зустріч волонтер Олексій Швачко погодився не дуже охоче, бо, як пояснює сам, не любить вихвалятися своєю діяльністю. Вважає, те, що робиться від душі, не потребує розголосу. Волонтерить Олексій із самого початку війни. Каже, інакше не зміг би. Які можуть бути ще коливання, якщо в країні почалась війна? Ну, або ворог прийде сюди, або ти будеш цьому якийсь супротив, як би. Ну, інакше не буває. Ну, якщо просто сидіти під час війни, це ж нічим хорошим не скінчиться. На передову Олексій доставляв абсолютно все – від їжі до обмандирування. Каже, волонтерство – це поклик душі, а от винагородою для нього стали подяки від воїнів та друзів, з якими пов'язала війна. Вони побратими, дуже-дуже багато їх, і це дуже приємні такі нові знайомства, яких би я у мирному житті не отримав би. Це абсолютно інше спілкування. Учасник АТО Роман Хмарський познайомився з Олексієм, коли служив у 37-му батальйоні. Розповідає, волонтер часто приїжджав на передову. І саме завдяки йому у хлопців була необхідна амуніція. Як нам роздали ці металеві каски ще зразка там 40-х років 20-го століття, то ми розуміли, що в умовах цієї війни це не захист, це просто якась видимість. І тому наш підрозділ, взагалі-то не просто нас семеро, а весь взвод розвідки був укомплектований і завдяки Олексію. Сам Олексій на війні втратив рідного брата. Роман Швачко якраз служив у 37-му батальйоні. Пішов туди добровольцем, загинув під Авдіївкою під час мінометного обстрілу. Частково розвідку 37-го батальйону формував мій брат, бо він знаходив однодумців, він знаходив друзів, він знаходив людей. Перший склад цієї розвідки, він дуже дружній до сих пір. Він зробив все, що він зміг на той час, він свою місію виконав. Олексій каже, коли Романа не стало, повернутися на передову було важко. Зізнається, йому і зараз не вистачає братового оптимізму та підтримки. Він завжди був всміхнений, завжди був веселий. Якісь проблеми, та переживемо. На жаль, цього оптимізму, його він завжди мене підбадьорював. Оцього мені не вистачає більш за все. Це школа, де навчався Роман Швачко. Тут йому встановлено меморіальну дошку. Класна керівниця зазначає, Роман з дитинства був відповідальним і добрим. Он рос в очень порядочной семье, где слово честь, совесть – это был не пустой звук. Его правильно воспитывали. Он был очень скромный, порядочный, хорошо учился. Помню его, как сейчас, высокий, нескладный, симпатичный. Захоронено Романа на Капустяному кладовищі. Посмертно його нагородили орденом 3-го ступеня за мужність. А Олексій і зараз волонтерить, але вже не їздить на фронт. Каже, зараз армію непогано забезпечує держава. Тепер він допомагає колишнім бійцям вдома. Насамперед тим, хто потребує реабілітації. Яна Потоцька, Ілля Гірник, Микита Дейнега, телеканал Z.